Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже жюрі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і жюрі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень.